Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич з робочою поїздкою відвідав Тлумацький район. Тут посадовець оглянув ряд об'єктів, збудованих за кошти, які були виділені на реалізацію проєктів місцевого самоврядування, а ще побачив стан так званих довгобудів. Каже, знаючи реальний стан справ, легше ділити невеликий бюджет. Після Снятинського та Городенківського на Тлумаччину тут заплановано головою обласної ради оглянути важливі об'єкти соціально-економічного життя району. Перше село, яке відвідували у Тлумацькому районі – Озеряна. Тут за кошти швейцарсько-українського проєкту «Деспро» місцевої влади та тутешніх мешканців вдалося збудувати мережу водопостачання, наслідок якої вода тепер у понад 100 осель. Відсутність води стала помітна декілька років тому. Це пов'язують з діяльністю одного з інвесторів на території району. Ще донедавна люди були відчаї, адже воду доводилося добувати різними методами, розповідають місцеві. Воду ми возили, так, в мене є підвода, бідонами ми возили з другого кінця села, а зараз ми дуже задоволені. Аби змінити ситуацію, не сиділи склавши руки, а працювали над швейцарсько-українським проєктом. Завдяки йому та місцевим коштам, також грошам сімей, які мали бажання провести воду в себе на подвір'я, вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень. За ці фінанси збудували мережу водопостачання з протяжністю понад 8 кілометрів. Ми цієї дати очікували як щось надзвичайне. Тому в кожній хаті, хто бажав провести воду, у кожного вже є вода, хто собі завів хату у хату таку воду, у кого є в колодязі під хатою, але у кожного, хто хотів це мати, то ми цю воду провели. Відсутність води – не поодинокий фактор для сіл Тлумацького району. Активніше допомагатимуть у вирішенні цієї проблеми і Івано-Франківську. Велика кількість населених пунктів Тлумацького району страждає на цю проблему. І я ще раз переконався, дуже добре, що в цьому році ми у нашому конкурсі проєктів місцевого самоврядування заклали один з таких інноваційних пріоритетів – це водогони. От ми готові виділяти до 500 тисяч гривень тим громадам, які випишуть проєкт, які зможуть залучити власні кошти, кошти місцевого бюджету, щоб це робити.